в межах України, області або навіть не виїжджаючи з рідного міста чи села. Так проводять літній відпочинок чи планують відпустку опитані нами полтавці. На Західній Україні, там, де Буковель, от туди поїхала би. Ми обрали, мабуть, ми відпочивали більше у дідусі і бабусі на річці, да? В селі, звісно. Там природа, річка. Я влітку відпочивала на басейнах, так, і мій папа сказав, в дідусі і бабусі. Ми відпочивали сонячний парк на річці Ворскла, 22-га школа, та на дачі. Ставок у нас є, там відпочиваємо, а так що, ігрові площадки є, ну, вдома, в основному вдома. У нас гарні поля соняшникові, та ну ми як, аби нам миру, то відпочинок тоді йде, ну, як, на користь. В Україні. Ми хочемо разом з чоловіком, я без нього не хочу. Він півтора роки воював, тепер я хочу з ним поїхати десь відпочити. Без моря, зате з родиною, чимало жінок із солідарності з чоловіками не їдуть за кордон, а обирають мальовничі місця України, каже власниця турагенції Олена Сторожко та ділиться своїм досвідом. Ми обрали в районі Кам'янського на Блакитних озерах базу відпочинка, дуже добре відпочили і показали дітям Київ. Щодо подорожей за кордон, найпопулярнішими напрямками літа 2024 залишаються Болгарія, Греція та Чорногорія. Основні туристи – це мами з дітками, так як чоловіки не виїзні. І все-таки хочеться поїхати на море подалі від тривог і оздоровити свою дитину. Найпопулярнішими направленнями залишається Болгарія, так як це найкоротше автобусне сполучення з України. І з цього літнього сезону почали діяти чартерні автобусні тури з Полтави і Кременчуга. Дитячі оздоровчі табори від початку повномасштабного вторгнення не діють. Водночас вдалося безкоштовно оздоровити цього літа 24 дитини з пільгових категорій, повідомила начальник відділу сім'ї та дітей Департаменту культури, молоді та сім'ї Полтавської міської ради Вікторія Усова. Була можливість направити дітей певної пільгової категорії до міжнародного дитячого центру «Артек». Даний табір функціонував і функціонує на базі двох областей – це Закарпатська область і місто Київ. Перелік категорій дітей, які ми могли направляти на оздоровлення, він, на жаль, досить вузький. Сюди належали діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, діти з малозабезпечених родин та діти, один із батьків яких загинув під час бойових дій. На сьогодні, за путівками, які надані на Полтавську міську раду, ми мали змогу оздоровити 24 дитини даних пільгових категорій. Згідно з дослідженням, яке провела аналітична компанія «Градус», 80% опитаних українців провели свою останню відпустку, не виїжджаючи за межі країни.